М. Грушевський. Історія України, Руси. Том Ай. Екскурс 2 «Екскурси». «2. Нормандська теорія. Історію нормандської теорії в історіографії треба почати відповісти временних ЕЛІТ, бо автори і редактори її, особливо останніх редакцій, виходили з переконання, що Русь то один з варіських народів. А варяги це північно-германські народи на Балтійській побережу. Це, це, бо звахуться ти варяг Русь, як косе друзи, зовуться своє, шведи, друзи ж ормани, нормани, англяне, інеїготе, готлянд та коїси. Варягами на Руси ікс. 11 визвалися дружини, зложені переважно чи виключно скандинавів, редактор повісти виразно відріжняє їх від слов'ян і, як видко з наведеного тексту, уважає назву варігів етнографічною, загальним іменем північногерманських, чи властиво, скандинавських народів. Це з ОВС їм ясно у нього, і з ОВС їм природно пізніше ми зустрічаємо толковання, що варіські князі були ен'їмці, як то читаємо в численних перерібках повісти один, або шведи, як в Новгороді одного 1613 р. мотивували вибір на володаря шведського королевича тим, що й перші князі прийшли звідти два. Один. Диви на ПР. Виказ їх у гілярова предання С. 107 2. Два. Так, принаймні, й оповідає про це сучасний шведський історик Відекін в своїх істоуреях Белиску Московатисаї, від котрої деякі норманісти ведуть новішу норманістичну літературу З початком наукових студій над історією Руси, 18 В. Оповідання повісти про початки Руської держави прийнято просто як догмат, ЗОВС їм, отже, природно, що варяги Русь за повістю вважалися норманами, а що наукові студії розпочалися енімцями або взагалі ученими, далеко Ел'їпше обзнайомленими з світом германським, еніш-словянським. Тож для староруського права і інституцій, назви термінів традицій і переказів знаходилися чи джерела в германських мовах і яха, там збиралися нові потвердження до тих моментів. Які привели автора повісти до 603 його теорії, і це все обставило нормандську теорію дуже важкою артилерією, так що за нею виглядала вона дуже солідно. До певної міри прилучалось до того, що й саме слов'янське зневіряв свої сили на полі політичної та культурної роботи та німецьке легковаження слов'янського елементу. Це все, повторяю, складалось з ОВС їм природно. А першою причиною зіставалася сама повість і її канонічний авторитет, так що закиди деяких російських шовіністів, що в нормандській теорії бачили трохи не інтригу проти слов'ян, НПР. Коялович в своїй історії самосознан є, і ін, з ОВС їм безпідставні, коли псігфрід Баєр, 1694-1738, Перший учинив повнім значенню того слова, що звернувся до студій коло історії Руси, закликаний до заснованої тоді Петербурзької академії наук, перший науково уаргументував нормандську теорію і навів важні докази з чужих джерел, вказав на звістку бертинських аналів, на руські імена порогів у Константина Порфирородного, зв'язав варігів з скандинавськими вєєн, а ми та византийськими, а ми, не спеціалізуючи ближче, він уважав сих варігів. Благородними з Скандинавії ті Данії. Союзниками і наємниками русинів. Його розвідки дива «Дива Рос». зрайкаї, Упофу Араджан. Ін. Друкувалися в каментартме Академи акадамеайсіант. Петрап. Ай зібрані в вуупаск Іди. Клац, Хели, 1770. За ним пішов всім напрямі цей ряд праць. Переважно енімецьких та скандинавських письменників, з поміж них треба піднести особливо розвідку штрубе де Пірмон, теж Петербурзького академіка Сер Елораджен і Тилей Чейнджментс Лоуіс Расес, 1766, де руському праву вперше дано паралії з північногерманського права. Звістні вже нам праці шлецера та орієнтал Френа, де звістки схіни їх письменників коментовано з погляду нормандської теорії IBN Fozlanas Юнде Ендерар Арабиєберечт. 1823 і дрібни статті З інших праць згадаємо, борнер Седеас шедеасмадивараджис прими з расором Дайнастис 1743 4 Занман юнтасачеган бердаль тест дч. Віелка 1772, юнтасачеган Г. Д. Віелка 1774. Ф. Крук найбільш крайній і консеквентний норманіст, ЗУРМ Зурмкандрасланс 1805. Критишер ВЕСЕЧ зур оф Келрах де бизант. Чронола джи 1807, Фошаган дель транжтрасланс, а. 2, 1842. Леуабет ЗУР и Лутрах дельтрандж Трасланс, 1816, КОНСТАНТИНОВІ ІМЕНА порогів, Айте. Перші прояви опозиції сьому канонічному поглядови не мали наукової вартости. Академічна промова 1749 Р. Петербурзького академіка ДФ з Оридженс Джентис і тиноумини з Расором, уложена зісот 604 нормандського становища, була поводом до першого нападу на норманістів зі сторони Ломоносова. Але його поліміка не могла мати значення, так не наукові були мотиви її в порівнянні з науковим характером нормандської теорії. Поле здобули норманністи, законоположник історії руси Шлецер канонізував норманізм в Несторі, книзі, що була школою історичного методу для цілого покоління істориків, а Карамзін спопуляризував його у своїй історії, що на цей півстоліття стала підручником історії Росії не тільки для слов'янського, а й взагалі загалії європейського світа. Важніший напад повів славний в розвою історіографії руси Густав Еверс. 1830, в своїх критиш шворабії Танзурдіч Дерасан Ай. 2, 1814. тисяча Ця праця піднесла цей ли ряд важних закидів проти нормандської теорії, вказувала на неймовірність призвання недавніх ворогів, виступала проти виводу імен з самих скандинавських пенїв та доводила, що скандинави були тільки наємниками на руси, відкидала вивід руси з айросла аеросладжана, вказувала на мовчання північних джерел. Підносила аргументи Масалентау доводила неможливість, аби варяги занесли християнство до Києва. Збиваючи аргументи норманїстів, Еверс налягав заразом на існування русиздавна в Чорноморщині, і ся сторона була піддержана дом іншим дорпатським ученим, найманом в розвідці і розвідцеї Берльтестфаздерасан. Та як то було із пізнішими антинорманїстами, всі позитивні сторони праці Еверса дискредитовані були хибами в його пробах власного реконструовання історії руси, виводи, що волохи, болгари, що київські князі були схозарів, аскольд і Дир, угри, притягання до руси Роша і роксолянів. Один, і взагалі його праця не мала того впливу, який би могла і повинна би була мати її критична сторона. Один. Русь з рок солонами, одначе зв'язували і пізніше, не тільки Іловайський, але й Антонович, публічні лекція, 1897. Юн. Більше сенсаційна, але менша важна в своїй основі була атака скептичної школи Качановського, признаючи, що літописи були зложені в 13-14 В. Вона тим самим уважала і Еллітописну історію початків русинітом. Разом з нею виступила слов'янська теорія, що варяги були Балтійські слов'яни, писання Максимовича, откуда йде Труская земля 1837, венелина, скандинавоманія, 1842, ін, але з дуже слабим аргументованням. Сії атаки з ріжних боків на нормандську теорію відбили два учені петербургські академіки, що від того часу зайняли становище патронів норманізму. М. погодин своєю дисертацією о происхожде 605 руси, одна 1825. Нове перероблене видання в два тей заслудовані, 1846. Проїзхождені варягов руси. Іарнст, аріст, кунік. двотомовою працею Барафіхдес с видасшан Роцан Дерк Финан Юендеславан. 1844 5 Сі книжки, особливо Кунікова, досі зістаються найбільш повними викладами нормандської теорії. Обидва учені перейняли на себе і надали їй обов'язок боронити нормандську теорію. Кунік, як досить методично вишколений ерудит, одначе добре розумів, що самими покликуваннями на почтенного Нестора Н. нічого не зробиш, почасти через те, що батько історії норманізму записав переказ про утворення руської держави аж 250 років по сій події, почасти через те, що в Н їм є деякі хиби, і ними дехто покористувався. Правда, що досить довільно. Відчуваючи вагу піднесених закидів і слабі сторони теорії, кунік неустанно шукав нових опор норманізмови. Полишивши на боці і повість, він звернувся до джерел візантійських та західних, коментував з норманського погляду звістки арабів, його коментарів Каспіюдорна, Рас при текстах Альбекриви дрозеном, і ін. Потім він на всю дорогу пустив свого ученика ВСТБРга, підтягав під нормандську теорію звістки про Русь перед 860 Р. Розвідки про Кагана 839 Р. В записках Академії наук Т6, в расканіях 4, про Амастрицьку і Суроську Русь, в Булетенхист. Фил. Д. Л. Академия, 1845 і 1881, і в записках Ак. Н. Т. -э Признавши комбінаційні елементи вповісти по доказах Гедеонова, він переніс цей увагу з історичних доказів на філіологічні та етнологічні, став ударяти на водобойськість слов'ян і на поділ народів на морські і сухопутенії, а в кінці, видно, тратячи над її устоятися з норманізмом, висунув годську теорію, Каспій С430 і далі. є. Не годін, чоловік досить слабої наукової школи. Він до кінця безгранично вірив в повість, характеристичне було його аргументування проти поправок в хронології повісти, спеціально, проти відсувування назад року призвання Рурика, мовляв, інакше Ігор мусів би родитися скорше, а тим часом під Києвом, коли він приїхав з Олегом, несли його на руках. При такій безграничній вірі для нього і після критики Гедеонова в традиційній історії початків руси зіставалося все просто, ясно, записки АК. Наук шосте. 459. По виданню дисертації Погодіна і куніка поле знову задержали норман їсти, видаючи 1846 Р. Нове видання своєї праці, Погодін був тієї гадки, що справа початку руси найменше може перемінитися через які-небудь нові нахідки і заслодовання IP-7. Плеєда істориків, що виступила в сорокових РР, уважала норманізм питаним Порішеним, Беляєв, Кавеліп, Солов'йов і Інн. Одначе на минулої два чистсот як напади на нормандську теорію поновилися ще з більшою силою, очевидно, в деїсности справа стояла з ОВС їм не так просто, ясно. На самого Погодіна зробила значне враження праця петербургського славіста в Ламанськаго ослав'янах Вемалої Азії, Африки і Іспанії, 1859 р., де автор виступив з многосторонною критикою кунікової Берафіх. Великого розголосу наробив дуже популярний тоді в російській суспільності Костомаров своїм началом руси, 1860, де Русь виводилася з Литви, знаденьмана, і викликаний ним публічний диспут Костомарова з погодіним. Сам Костомаров пізніше відступив від своєї деїсно дуже слабої теорії, один. Але кредит норманізму був з ОВС їм захитаний в ширших кругах. Тодішня гумористична російська часопис Іскра дала цей карикатуру з поводу нормандського диспуту, на лавці оскаржених сидить рурик з братами, як невідомого роду заволоки, непомня ще родства, і суд просить їх і ПБЛІКу за виясненням справи звернутись до суду рівно за одна тисяча ЕЛІТ, це деялося перед самим тисячолиттям початку Руської держави, коли ставився монумент тисячолиття в Новгороді. Один це не перешкодило з'являтися і пізніше оборонцям цієї теорії, див НПР. Реферати Вісендорфа і Ляцького на дев'яте археолзізд'є. Далеко важніші були, хоч не зробили враження поза кругами спеціалістів ОТРФ о варяжському вопрос, С. Гедеонова, записки академії наук АІ 2, 1862, 3, більша частина їх. Перероблена і доповнена, видана була осібно в 1876 ер в двох томах під титулом Варяги і Русь, Істори чеської і Засудовані». Це була найсол'єніша праця з усіх, що появилася доси проти нормандської теорії. Написана з відповідною ерудицією, вона давала детальну критику вес їх тих свідоцтв, на котрих опиралася нормандська теорія. З цейлим натиском автор вказував на приналежність руського імени полудневим краям і на неправдоподібні виводи сього імени норманістами з финського руацаї, шведського росладжана, вказував на брак селидів норманізму в руській мові, праві і теї, на ту недорічність, в яку впадав норманізм на сім пункті, редактуа ад епсердем, пригадував на новоаргюментом Асалентау. Особливо же важною заслугою його було вияснення систематизму, комбінативного характера повісти, хоч сам Гедеонов притім приймав елітописну легенду про призвання князів і бачив в варягах Балтійських слов'ян, подібно як і видана селий дом історія руської жизни забел'їна, айте 1876 2 1879 Ця балтийська теорія була власне слабою стороною цієї роботи Гедеонова і в значній мірі ослабляла значення його критики норманізму, як попадали в фальшиве положення ВСІ, хто приймаючи легенду по 607 вісти, збивав притім норманізм. Очевидно, бо що ця легенда могла мати бодай якусь підставу тільки для норманізму. Бо й автора її досієї теорії привело, правдоподібно, передове с їм значення норманів на Руси Вікс. 11 В. А усуваючи норманізм і зістаючися з легендою призвання варігів, автори всяких балтійських, литовських, фінських і ін. Теорії повисили безнадійно в повітрі, і безрадне становище їх на полі реконструкції руської історії, те тільки вигідніше світло кидало на норманство, будь що будь оперте на безсумнівних фактах. У всякім разі, праця Гедеонова мала великий вплив в науцеї. Крайній норманізм круга. З його норреною, нормандською мовою, скандинавською мітологією, скандинавським побутом на руси, здавалося, забито було безповоротно, значення історичних доказів норманізму було піді. Р. Ване норман їстам прийшлося зробити ряд уступок. Норманізм був захитаний тим більше, що від кінця паяти десятих РР вийшов ряд солідних розвідок, що, не займаючися норманізмом спеціально, стояли виразно на антінормандському становищі, як і заслудовані об уголовному прав руської прав тлянки 1859, о погребальних обчаях АС чеських славян ОЛ. Котляревського 1868 Изевстия им да стахольсо на 1896. сказание мусульманских писателей о славянах и русских аркавы. 1870. Почавши від 1871 Р. почав свої атаки на нормандську теорію московський учений Дмитро Іловайський, омнемом призвані Іварягов, 1871, ещео-норманизм, 1872 і численні дрібніші полімічні замітки. Все це зібрано в книзце і «О начал руси, одного вид. 1876. Друге, доповнене пізнішою полемікою. Одна 1882, доповнительна полемика по вопросам варяго і и одна тисяча шість і втора. Дополнительна полемика, одна тисяча, резюме в популярнійшій формі, откуда пошла Русская земля, в два те собрания. Сочинений Від цього часу він приймає на себе як спеціальну задачу на кождім місце і воювати з норманизмом і елїтописною легендою. Правда, що антинорманїсти могли собі часто бажати менше енергічного, але більш обережного адвоката філіологія, котрою Іловайський хотів побивавати філіологію норман'їстів, бувала часто страшна, його науковий метод дуже слабий. Він розрубував питання замість розв'язувати, як на пер поправка славорам замість свенам в звістці 839р. Його власні теорії: роксоляни, Русь, Гуни і Болгари, слов'яни і теї. Були ще менше щасливі, як нормандська, і проповідь цих безвихідних теорій разом з антинорманізмом не виходила на здоров'я сьому останньому, але енергія іловайського і ширення антинорманської теорії через підручники робили своє. Ще важніше було, що 608 іловайський не обмежився як переважна більшість антинорманістів, Толкований ним на власний спосіб повісти, а виступив проти самої її легенди, признавши саме призвання вигадкою пізнішого книжника, це було новим виданням скептицизму Качановського, консеквентним виводом із спостережень про систематизм повісти, який з усею рішучістю висловив Гедеонов, хоч і не прийняв погляду іловайського про непевність елїтописної легенди. Канонічне значення Нестора було рішучо захитане. Боротьбу з цими нападами на нормандську теорію вів погодін в ряді статей, зібраних одного 1874 ер під характеристичним титулом Боротьба не на живот, а на смерть есновми історическими ересями. З Гедеоновим полемізував він спільно з куніком в шосте те записок акат. Аж поліміка погодіна, мабуть, ен нікого не переконала, сам його союзник кунік, видко. Не був з неї задоволений, Каспій С 456, -8. він розумів трудности норманізму, хоч держався його і традиції повісти один. Один свої вірні традиції, погляди на початкову історію руси виложив він в своїх посмертних із каннях і 2, Албекри, С-105 і далі. Недурно він норман їстів з вдоволенням титулував несторовцями. Його полімічно сатирична стаття отекартоє письмо Касухопутеним морякам, Меренс ремеренс Аудаус», написана на адресу Костомарова в 1877 і тоді же надрукована, так і не була ним пущена в світ. Недописаними лишилися його раз сканія, друковані як додаток до текстів Альбекри. Перша частина вийшла в 1878-р, друга видана вже по його смерті, доперва в 1903 року. Він перервав з кінцем 70-х цю розпочату і видруковану вже в значній части роботу, лишив невиданими кілька інших статей, доповнення каварягам і руси Гедеонова, Галиндою, Чорноморська Русь, і до смерти своєї, що наступила в 1899-х вісімсот Не дав уже з цих питань, що займали його до кінця. НІ якої більшої побеліїкації, очевидно. Стрінувшися з цейлим рядом трудностей і непевностей, для яких треба було вступних студій, критичного освітлення матеріалу, і те, де він шукав, і не знаходив нових до ста. Сильних точок оперця для традиційного норманізму, після того, як, принаймні, в руській науцеї признано за неможливе розв'язати варісько-руське питання чисто історичною дорогою, як писав він у Каспію, С460. Де дійсно. Кунікові екскурси мали неелїпшу долю, як погодінська борьба, неважаючи на багатогарного, основного і корисного, як свого часу, кунік писав про борьбу погодіна, Каспі С457, вони не могли помогти норманізмови. Поділ народів на сухопутній морській, морські, 609 рекомендований куніком, розуміється. Не міг Ен нікому промовити до фантазії, особливо коли сам же кунік розводився про морські походи слов'ян 7 В. Нормандські імена ще менше могли підперти легенду про призвання, Ен ніж історичні докази, полишені на боці куніком. Присутність мореходної русен на полудні перед 862 Р. заперечувана куніком, селий дом була зміцнена розвідкою Вас'єлівського проамастрицьку легенду русско-візантійські отервки, 8. Жген П. 1878, 2. 3 передруковані в русско византійських і заслудованнях 1893, що доводило її приналежність до першої 9 В. А за тим пішло нове видання Хордатбега Дегуе 1889. що відсунуло Хордатбегову звістку про Русь на кількадесять еліт назад, і розвідка того же про Суроську легенду, 1893. Не могла мати ен якого впливу і талановито та науково написана книжка Вільгельма Томсона, звісного елінквіста, За Relations between Ancient Russia and Scandinavia, AND За Origin of the Russian State 1877, три виклади, читані ним в Оксфорді 1876 Р. Н'ємецький Ємецький переклад Борнемана Д. Р. Спрандерейшанстатс, ГОТА 1879, російський. Амона, на чоло государства, 1891 з московських чтеній. Похвально прийнята в наукових кругах, особливо західних, де норманізм теїшився і дали повним кредитом. Ця книжка і досі зістається корисним підручником, але вона не приносила Ен нічого нового, бувши тільки перегляненим і поправленим зводом старих доводів норманізму, і не йшла, властиво, далі й старої дисертації куніка. Це була остання спеціальна монографія з нормандського становища, поені Еніхто з норманістів не здобувся на енергію чи на відвагу дати нову рецензію нормандської теорії по ВС їх тих заданих їй ударах. З другого боку, нещасливі і ненаукові комбінації деяких антінорманністів Іловайського, Забелїна і самого Гедеонова, як я вже згадував, дискредитували непомалу і антинорманізм. Норманізм був рішучо захитаний в своїх основах. Але в результаті справа початків руси зіставалася невиясненою. Коли в одного 1880-х Р. виступив Пок. Ключевський із своїми студіями про початки руської суспільно-політичної організації, боярська дума древне Руси, статті друкувались в русські мисли мисли» 1880-х вісімсот і увійшли в скороченню в його книгу під тією же назвою, він ці початки старався освітлити незалежно не тільки від норманізму, але й від елітописної легенди. В монографіях поодиноких земель давньої руси, що почали виходити в Києві, почавши від 1881 Р. елітописна легенда або признавалася непевною, або ЗОВС їм відкидалась. Деякі хопились боцької теорії, її висував, хоч ще дуже обережно, кунік уже в каспію С 430 і далі 6-10. Хоч Томсон перестерігав заздалегід від боцької теорії, бо та тягне за собою неможливу плутанину, віч. І вона була на якийсь час в 1890 ХРР, розбудила надії. Проба Будиловича ширше розвинути і уаргументувати сю теорію на археологічнім з'їзді 1840 Р. була прийнята з інтересом і надіями, дивна П.Р. справоздання в Кастарин'ї 1890, 3С-476, Сім'їн. Але с її надії скоро упали, коли дійсно виступила та неможлива плутанина, і виявилося, що самі оборонці теорії не можуть піти далі дуже неясних натяків. Власне, такий характер мав відчиту Спенського на дев'яте археологічнім з'їзді, див його протоколи в два те трудів з'їзду, він давав ще далеко менше, ніж реферат Будиловича, і інтерес до будської теорії, розбуджений Будиловичем, упав зараз. Це цікаво, що обидва реферати не були навіть друковані. І таким чином боцька теорія не була навіть поставлена в літературі один, хоч якось докладніша. Де дійсно, вона не могла мати виглядів. Вивід руського імени від боцького HRДH слава, ця головна точка, пиздерезистанс готської теорії, піднесена куніком і піддержана пізнішими готистами, зустрічається з безконечними трудностями, як показав Браун в своїй спеціальній студії, гіпотеза ПРОФ Будиловича угоцьком про схождені названі Арусь. Записки філологічного общества при Петербургському НИВ». І потім в книзі Расскан'єви области готослов'янських отношеній, С. 2 і далє. Він виказав, що імена Уадиалець, славно готи, уадиґуаланд, славно котія, від яких хочуть вивести те руське ім'я, історично незвісні, а перехід АшРДАш в Русь противиться елінквіїстичним спостереженням. 2. Вас єлівський в своїй студії про сурожську легенду, «Русско-византійське і засудованіє» в дев'яте Телтописи археографической комісії, попробував був признати кримським ботам Вес і Зевстія о руси і руських до половини дев'яте віка, але в такій неясній формі, що його гадку приходилося доперва відгадувати і, де дуже трудно припустити. Що то дрібні колюнії християнських готів, добре звісних в царгородських кругах, виступали в тих поганських варварах руських походів, не кажучи вже, що нема. Найменшого сел їду, аби кримські готи носили руське ім'я. 1. ширше справоздання з реферата Вудиловича в 1896 С-25, 9. 2. Він признає, одначе, можливим предложений куніком вивід за шерде фінського руацай, але така комбінація старої нормандської теорії з готською ледво чи поможе котрій з них. Потім в іншій формі, і з іншої сторони, Попробував підійти 6.11 до сей справи, звісний ен'ємецький німецький Марквард їст в своїй багатозгадуваній вище низі остюаропиш Юенди Остасаїтиштривкві, одна тисяча дев'ятсот три. Лишаючи на боці проби виводу руського імени від готів, він підніс ріжні сумніви за лінквістичного становища щодо виводів руського імени, предложених норманістами, і поставив іншу гіпотезу грецьке, походить від старого імени геролів Аш що задержалося, мовляв, в місцевій традиції, і потім принесене було на скандинавських авантурників. Підставою послужив йому реєстр чорноморських і прикавказьких народів в церковній історії Захарії Ретора, сирійського письменника середини VI віку, тут разом з історичними народами, вибраними з ріжних джерел і уміщеними поруч алянів, виступають в сусідстві їх. далі в глубину края ріжні казкові народи, карли, пасиголовці і амазонки. І при тім оповідається про зносине Амазонок з сусіднім народом Ашерес – з довгим тілом, ще має зброї, і коні його не можуть носити, бо має довге тейло, чи довгі. Кінчини. Н'ємецькі прикладчики цієї історії бачили всій назві загальне означення, з грецького, але Марквард бачить тут назву народу, від котрої пішло пізніше, а в самім народі вгадує геролів. По його думці, і велике тейло цього народу і брак кінної їзди вказують на його германське походження, а сусідство з алянами і амазонками, на найбільш східні з чорноморських германських племен геролів, назву «Ашерес» Він добачує в Йорданових розомонах, де вище С-144, а пізніше, коли з'явилися тут нормандські вікінги в 9 В. На них перенесено сю герульську назву з огляду на їх подібність до герульських напасників С 353 і Д. Я згадую цю гіпотезу з огляду на авторитетне ім'я її автора завдяки сьому авторитетові вона збудила була деякі надії, особливо між людьми, які далі стояли від справи, але від першого дотику критики мусіла вона упасти. Прогалина з одного боку між деїсними герулами, що емігрували від сипогунським погромі, і могли зістатися хіба в дрібних останках. З другого, між згадкою сирійського письменника і появою в дев'яте віці, непевність самого імени ХРС і брак всяких доказів його реального існування мало правдоподібну можливість перенесення її на вікінгів, які появилися на Дніпровій дорозі. Тим часом як ХРС мали бути в прикавказьких сторонах, все це робить мало правдоподібною сю дуже штучну і складну гіпотезу 1. 1. Пор критичні замітки до марквартової гіпотези Кулаковського нове дом Сел о происхожденій імени Русь, «Універс». Ізевстія Київський 1906-6. Тому сам Маркварт. Очевидно, відчуваючи вес і слабкі сторони її, 6.12 вагається між нею і іншим припущенням, що Сі ашрс Шосте весе були скандинавські руси, які волзькою дорогою, мовляв, уже тоді могли ходити на Азовське побережжя, від герульських емігрантів, довідавшися про сі сторони, сик. Вивід руси від готів, мабуть, замкнений. Боцька теорія держиться в значенню гіпотези про особливе значення готів в суспільно-політичній і культурній еволюції східнього слов'янства. Кунік в своєму текертім письмі зазначив був її досить сильно і висловив гадку, що багато сел-їдів, які виводилися від норманів, треба виводити від ботів. Але це його письмо не було побаяликоване в своїм часі і не могло зробити впливу на ширші круги. Теорію ботських впливів поставив в 1899-х Р. на Новобраун в згаданій праці Расканія в області Готослав. Отношеній Заперечуючи вивід руси від готів, він також признає надзвичайний вплив їх на слов'янську взагалі і спеціально руську культуру і суспільно-політичну еволюцію, боцьку епоху як один з найважніших моментів в історії дорюриковського періоду с 18 21, Пор-335. Але все це автор тільки обіцяв довести, і напередуже сказати можна, що в його представленню дуже багато і сильно побільшеного. Навіть його учитель і прихильник весіловський мусів в своїй, дуже прихильні рецензії його книги «Ізевстія рус. Яс. 1900, тисяча дев'ятсот ІС Обмежити розмах свого ученика. Дати Готам таку роль в культурній і політичній історії руси буде ще тяжче, Ен, ніж було з норманами, і над її норман їстів, що від ботів можна буде вивести все те, що не удалося вивести від норманів, ледво чи здійсняться. Зрештою, разом з упадком готської теорії руси, ми помічаємо в останніх часах нове оживлення норманізму. Ряд праць, що вийшли в цих роках, роблять таке враження. Розумію раз сканія Брауна і його меншу роботу, особливо фріант і Шимон Сновія варяжського князя Африкана і Зевстія ОТД. Рус. Яс. 1.902. С.Т. Рожняцького, ученика ПРОФ Томсона – Переран Юендесор, Ачи в ФИЛ. 1901. Де автор дає ревізію нормандської теорії і новішу студію із історії Києва і Денпера веблевом Пос, 1911, публікації ВСТ на навіяні впливами Куніка, Айбирахимеса і Бінджека Біес Різаберичт, Моїрис ди ел 1898. Теж в новім виданню ПТ коментарі на записку ЛИБР. Ибние Якуба, 1903, бій -тач Зур Келрах Квеленбер ост Юаропа, Моирис 18909, каналы зувосточенха источников о восточной Европ, ш. 1908 ак. Шахматово сказание о призвании варягов, изв. ОТД. Д. Рус. Яс. 1904. Йин. Коли додати ще праці інших досел'їдників, що вийшли в тім же час її принагідно також підчеркують нормандські погляди досить сильно, як 6.13 тринадцять ламанського про Кирила і методія, халандського про традицію про Олега і Ін, то все справді складається на образ відродження нормандства, яке можна би назвати неонорманізмом. Притім, цих нових досел'їдників, що виступили під цим знаком, характеризує не раз велике нормандське завзяття. Браун, відкидаючи боцьку теорію, Проголошує нормандську теорію безсумнівним фактом, аксіомою. Рожнецький жалує, що норманїсти попустили поле битви антинорманїстам і зазначає точки до дальшої роботи в дусі крайнього норманізму. В СТБР, менше обережний Н ніж його учитель Кунік, безпардонно викидає ті свідоцтва, які норманїстам ненаручні, наручні, або підставляє північну, скандинавську Русь замість полудневої НПР. Оголошує запізненішу гльосу згадку русинів у Інхордатбега, бачить Балтійське море в руськім морі масуді, скандинавських пиратів в звістці і бнхоукаля про погром болгара і хозара, бійтач. Піпінки за ним корф воскрешують старі погляди круга на широке розповсюднення скандинавської мови навіть в глухих деревських елїсах, і т.д. Цей нормандський запал, це канонізовані елїтописної традиції і варіської доктрини, на уцеї науцеї чого Доброго. З такою канонізацією неможливий плодотворний науковий поступ. 1875 Р. пишучи про Ю, як він її назвав, кунік гірко згадував про зроблені норманістам закиди, що нормандська теорія тяжко зашкодила науцеї руської історії Каспі С 461. Але як неважне обвинувачення норманістів в енгімецькій інтризі, так справедливий сей закид про шкідливість норманізму. Проста. Ясна, нормандська легенда закривала початки суспільно-політичного життя. Русь перед 862 Р. здіймала з історика обов'язок шукати селидів суспільної еволюції в самім народі, бо історія розпочиналась від порожнього місця, від приходу норманів. Справедливо писав Гедеонов: варягий Русь А 6 Шосте чи міг хто приступити до многотрудного трудного студіовання, хоч би слов'янського погляду. Мови, правних прикмет релігійних віровань і те в трактатах Олега, Ігоря, Святослава, коли в його за мамара норманізму товче, трактати, скандинавська прикмета, писані вони по грецьки і шведськи, формула. Ми, от рода русскаго, як значить, ми з роду шведи, перун і велес, се скандинавський тор і один. Хочете ви знати про стрій, броню, підсувають нормандські килими бая, хочете про побут, релігію, скандинавські саги? Елїтописна легенда ставала чистим прокрустовим ложем для фактів нашої початкової історії. Шлецер положив своє віто у Наскольдову Русь, а мастрицька і суроська легенди пересувались наперед, бо, яка же могла бути русь на Чорнім морю перед 860 р А найоб'єктивніший і найсол'яніший з норман їстів Кунік в своїх посмертних працях кладе 6 14 натиск на те, що до Аскольда Слов'янська Русь не могла плавати, бо належала до водобуаських. Кал'їчині йшло глубше. В саму основу. Історія руси, починаючися з такого нечуваного початку, відкорення відріжнялася від історії інших народів, загальнолюдські закони еволюції не могли прикладатись до неї, як то виразно заявив Погодін в передмові до своєї книги Древня руська історія, виникла слов'янофильська теорія про виречення політичних прав і брак боротьби в історії руси, теорії відвічної пасивності словенського елементу і потреби чужих творчих елементів для нього. З цього погляду негативний результат попередньої поліміки, діскредитовані нормандської легенди, має своє значення. Може кожний приймати на віру чи не приймати елітописну легенду, але не може будувати виключно на сій основі, мусить шукати глибших основ в самім народі, в фактах побуту, права, культури і те, апріорне канонізовані варіської доктрини стає важким кроком назад. Оглянувши історію нормандської теорії, зведім до купи і перегляньмо головні підвалини її. Почнемо від історичних доказів. Під 839-х Р. продовження бертинських анналїв, автором його вважають пруденція галїндо, Еп. Труа. 861, французька урядова двірська ел'ітопись. Оповідає, як ми вже знаємо, один, про прихід до Людвика Побожного, в Інгельгем, послів, що звали себе чи свій нарід Русию і прийшли були до Теофіля від свого короля, призвищем Хакана, мистита амкам іздам кюаздам, Еси, ід Ест естджантемсвам ро звока Куоз Рекс іларам, чекана Кабулу, ат Еси, теофіля, амасишаї, сисиат асрабант, кауса дирексрат. Теофіль просив Людвика переслати їх від себе в їх краї, бо дорога, котрою прибули вони до Теофіля, ішла серед варварських, незвичайно диких і великих народів, і Теофіль боявся їх посилати назад тією дорогою. Людовик, розпитуючи сих послів руси, довідався, що вони з роду шведи, куорем Адвантаскеузом імператор диладжантаус інфстиканс, комприт Іес Джентис Есвеанам, і впав на гадку, що то може шпигуни, Франція тоді терпіла від норманів. Тому задержав їх у себе, щоб довідатися, чи деїсно вони не мали злих намірів два. Один. Див вище СТ 394, 356, 402, 404. Два. Мануманта джеманехіст і 434. Про результат людовикових розвідувань Еллітопис Н. нічого не каже. Ширший коментар до цього тексту у куніка берафіг 2 197 SQ. гедеонова 2 рост. 18. Томсенавич. 2. Далі. Базайт дає 615. Бардай бардає Джарс 839, 1882 його шунтасачаганберджед де альтестанджтрасланс 1890. Успенского патер. Іоанн симграматик і русьдромит, швем. П. 1890. АІС-26 двадцять шість ідалї, васьєлівського русковизант. І засудовані С. Сиекстме Айдалї, куніка і зевстія Албекри 3. Крім того, мала лишитися невидана інша розвідка його просе. Норманїсти ударяють на те, що тут Русь показується дженсвеном. Де сиділа тодіся Русь, чи в Швеції, чи в Києві. Чи десь в Чудській землі, як думав кунік в з раси з 5, 15 і Томсен ай С. Це ближче не вияснено у них. Трудність робить тільки той руськонорманський каганат. Тому старші норманїсти толкували чекана свокабулу, як не ім'я Гакон, штрубе, Шлецер, недавно гуцайт, толковання дуже натягнене, кунік присвятив свій назві спеціальну розвідку в записках АК. Те шостий Івен їй теж прихиляється до гадки, що це ім'я. А не титул, але зіставляє в кінці справу непорішеною. Тож, почавши від круга, пробували також витолкувати, чому би той нормандський володар міг називатись каганом. Припускали, що сим титулом візантийський імператор від себе потитулував нормандського князя і вказували на лист людовика II до імп. Василя, Ман Джерм Аж. Сер, Тривт 523. Де він полемізує з ним, що хаганом не називався володар Ан'ї хозарів, Ан'ї Норманів, чаканам верунан приялеїтамаварам, нандазарарам, нан, нан нотманнорам нанкіпарипремас. Та тільки не знати, чи Нотманни стояли в листи византийського імператора, і дуже можливо, що там стояли якісь, як припускав Гедеонов, септо можливо, знов таки русини, котрих так зве тактика льва 1 1. Вайс версе в своїх раз 4. Толкує льва як переклад слова Номанни. Розуміється, сірусини, русини, посли руського Кагана були, правдоподібно, якісь північні германці, що служили у руського кагана, мабуть, київського князя, бо каганами, як ми бачили, титулуються руські князі ще в 11 12 В. І були послами від нього і від руси Роуз. Заражу, що слова Есид «Es свам», можливо, треба перекласти так. Вони, чи властиво їх нарід, що їх післав називаються Русь. Піднесу ще справедливу увагу Василівського, сіексив, що франки добре знали норвезцеїв і данів, тому ім'я шведів має скорше означати, що це не були ан'ї норвезцеї, ан'ї дани, а якісь північні германці. Поправку іловайського славу Урам, я згадував, розуміється, вона неможлива. Далі, арабський письменник Алія Кубі або Інкатіб. Писав 616891 2 Р. в Єгипті. оповідає про звісний нам з інших джерел напад на севілю норманів 844 Р. В таких словах, все місто увійшли погани. в тексті Маджус, Магох, Званірус, 223 Р. Геджри, септа 8434. Вони брали в неволю. грабували, палили і забивали, видгаркаві С. 63. Всю звістку пустив в курс френ під гучним титулом. Анноєрбелек, дездай гайдер дерейшанстат с нодмананвуерен, булетинди елакат 1838. ТИТ4. Потім про неї писали кунїк берафіхп. 285 і далї, разканья п'яте С-151 і далї, гедеоноврост. 19 -е, Гаркаві Гаркавіскания С 66, 288, Томсенвіч. 2. Си, 19, дев'ятнадцять, ВСТБРГБЙТач шосте айка анализу Їстам Вен є важне ототожнення руси з норманами, притім вони, одначе, признають, що це суб'єктивний здогад Аля Кубі, бо іспанські джерела норманів русю не називають, і сам їх він не бачив. Пишучи по голосних походах руси на Чорноморське побережжя і самий Царгород, він міг здогадуватися, що похід 844 Р зробилася Русь, подібно як цей здогад пізніше в гіпотетичній формі висловив Масуді, оповідаючи про той самий напад. Андалузькі люди думали, ен їби се поганський нарід, що приходить в їх край через протоку океана, але не ту, де стоять мідяні маяки, Гібралтар. Я ж думаю, а біг знає Ел Єпше. Форма обережної гадки, що ся протока сполучається з морем Майотіс, Азовським і Найтас. Чорним, і що той нарід, Русь, згадувана у нас вище, бо Н.Їх то, крім неї, не їздить цим морем, що злучається з океаном гаркави С129. Потім ВС їм ототожнення Алія Кубі має дуже мало ваги, в найліпшім разі воно би було аналогічним із звісткою Елют Пранда, тільки менша важним один. один. Ламанський. Потім гаркаві піднесли були навіть ряд гадок за тим, що слова, звані Русь, все пізніше інтерполяція, взята з Масуді, ап. Сиг С 67. Гаркаві вказує, що пізніші арабські письменники, пишучи про той напад, не згадують про Русь, і що Масуді покликався би на аліякубі, та, може, рішучіше би висловив свою гадку, якби бачив ті слова в тексті Є Якубі. Проти всього куні краска і ВСТБРГ-1. С. В посмертних раз Куніка, звісний орієнталіст, Дегуе звертає увагу на подібне помішання руси з норманами у Ібн Ібнхоукаля. Що він каже Святославу по погромі болгара іти походом на Візантию і Іспанію, рум і Андалус, ми вже бачили, С 461. На іншому місце, і він каже, що на Іспанію нападають корабели руси, турків, словян і печенігів. Отже, тут перенесено на нормандські походи цейлу обстанову нашої руси. Розуміється, це непорозуміння чисто теоретичне, і по попереддян таких фактах, у яку і Масуді немає особливого інтересу, хоч весте Берг і хоче брати з ОВС їм реально 617 сімнадцять цю звістку, що напасники, спустошивши болгар, верталися потім до Скандинавії через Середземне море і Гібралтар, бій тач п'яте. Аналогічні помішання маємо і у західних їх письменників. Венеціанський хроніст Диякон Іоанн писав на початку 11 В. Оповідаючи про похід русина царгород, каже, що його зробили норам джентес, номан норам джентес камтрисантис сексаджента на Палитанам юабам адирі озесант айтеде, мджерм. Хист. 7.18. Без року. В пізнішій хрон Єцеї Біондо, 15 В. Це вже оповідається так, номанни. Прийде інекуєтейне і тий катрис гол ярам без фекта безфекта і та сіеласом 360 навем Палендусри, блондих историарам Деїдиспит 177, каспій 375. Кунік, що пустив всю звістку в курс один, здогадувався, що Йоанн зачерпнув свою звістку з італійської сучасної записки. Розуміється, це тільки здогад, а що це не був наочний свідок, то тут, очевидно, могло, властиво, мусіло. Статися теж, що з Якубі і Масуді, як той надав нормандський похід ближче йому звісні руси, так і Оанчі його джерело надало руський похід ближче йому звісним норманам. 1. Каспій ай С. Про неї ще Томсон Віч. 2. Заговоривши про похід 860Р. Мушу згадати, що навіть в словах Казань і послане Ефотея про Русь, як про нарід славнозвісний, що підбив сусідні народи, прийшов здалека, і те, деякі бачили доказ, що то нормани, круг, кунік 2. 369. Цей доказ згадує більше як куріос, Томсон вже Аннії згадав про нього. Аналогічна звісткою Йоанна, але далеко важніша звістка Еп. Л. Пранда, 972. В своїй Антападоус, писаній між 958 і 962 Р., обіймає час 893 950р. Він оповідає про похід Ігоря на Византію 941 Р. на підставі оповідання свого відчима, теж Ел'юд Пранда, на ім'я, що був того року послом в Візантиї, і каже: є нарід в північних краях. Греки його звуть з огляду на фізичний вигляд рудими, а ми задля положення їх краю. Нордманами, бо поен йемецькі нод значить північ, аман чоловік, отже північних людей можемо звати нордманами, дженсквейдам est sab acvilonis part constituiuta. Quam akvaliteit corperis grasaevo cantrusaios, nos vero apastaan lousi nominamas nodman nos, lyn qua kvap tieta namnod, equilo, ma noto in disehoomu, andej iti nodman nos akvilonaris хаmanes dicerepasamas. Дал'ї Ел'юд Прант оповідає про похід короля сього народу на ім'я Інтера Інер і каже, що взяті в неволю ігореві вояки були постинані в присутності його відчима, манам. Джермхіст Скрипт 3 331 Про сю звістку ширше у Гедеонова рост. 19. Томсена Віч. П. Вона служить одним 6.18 з головних історичних доказів норманізму. Але коли Ельюд Прант, старший, не виходив тут з якоїсь теоретичної комбінації, а бачив ігорових вояків і пізнав між ними норманів, то це свідчило би тільки, що їх чимало було в Ігоревім війську, а сей без того мусимо припустити. Ця звістка би значила стільки ж, що й оповідання 839 Р. Тільки біда в тім, що Ельюд Прант не каже виразно, що то були нормани, а висловляється так, що виглядає це на гру слів, Вецпіл можна назвати їх норманами, бо вони живуть на півночі. На інші місцеї С277, він каже, Константинополь має з півночі угрів, піценаків, печен'їгів, хозарів і русів, котрих ми звемо іншим іменем норманами, коус, але не нос нодман нос аппалаамас. Це звемо не менше підозріле, бо Русь на заход її, певно, назвали норманами, в еліпшім разі воно може натякати на норманів в руськім війську. А в гіршим може бути відкликом до вище наведеної гри слів. Про той же похід 941 Р. оповідає Симеон Льокотет, першої пол хв і всім оповіданню називає Русь дромітами з роду франків о. іди. Бан. П. 746. Ця примітка про франкський початок руси, очевидно, зачерпнена з гльоси Айбі. П. 707, що теж ледво чи належить самому Симеону, диву Успенського по 1890 ІС-19. З сею звісткою, повтореною в Амартола і Теофана, взагалі трудно щось зробити, деякі нормангісти підносили, що франками в візантиї звали народи германського роду, круг І. 293 СКЮ, Кунік 2. 397. Але в деячности це слово уживалося в дуже широкім значенню, обіймаючи темлетину скуамтутанс корпус хіст Біз. xlp 357 інші тексти у Гедеонова 2СХЦЕ. Тому Томсон вже й не завів цього тексту між докази. Для повності згадаємо ще про текст Ібрагіма і Некуба, другої пол Хви країсловян тягнуться від Сирійського моря на північ до Окольного моря, океана. А й народи півночі опанували деякі з них і мешкають поміж ними і досі, ізевсті С46. Кунік ізевсті Албекри Ай С 106, і за ним ВСТБР, коментарі бачили тут розуміється, норманів. Та тільки низ Шаїбний Якуб, кажучи, що головніші народи півночі говорять по-слов'янськи, бо перемішалися з ними, поясняє зараз, як, наприклад, народ Алтеершкин і Анкліодин, і Бажнакія. Печен-Їги, і Русь, і хозари оцей народи півночі. Один англії вважають за угрів Тершкін ВСТБРГ поправляє на тедески 6.19. Від історичних доказів перед їм до елінквістичних, безперечно, далеко певніших і ясенніших, їших, історичні. На першім місці стоять тут імена Дніпрових порогів у Константина Порфирородного. Оповідаючи про торговельні подорожі русинів до царгороду, каже він про Дніпрові пороги та приточує імена сих порогів по руськи і слов'янськи, перший поріг зветься Есупі, що по руській і слов'янськи значить «не спати», другий по руськи у Львореї, а по словянськи островний прах, що значить острів порога, третій, що по слов'янськи значить згук порога, четвертий по руськи, один, по-слов'янськи. Неясить, бо в скалах того порога криються пиликани, п'ятий по руськи. Послов'янський, бо чинить велике озеро попер. Навир, вир. шести по руськи. послов'янський, септо варення води, верти, варитись, кипіти, самий по руськи вар. Вуджі. По слов'янськи, малий поріг. Один в виданнях хибно диву Томсена. Почавши від Байера, що перший звернув увагу на цю звістку і руські імена став об'яснити з північно Німецького, утворилася цеїла ЕЛ. Література для толковання сих назв з штруби диссетейшн Серлей Еншнзрасис одна 1785, туенеман юнтасачаган ді, Деш. ДСТЛ. П'яте. Лєрберга юнтасачаган, куніка бератах два рост. Ікс. Погодіна із заслудовані 2 С-71 і далї, іде за Лербергом, Цайсадаедиец шан С. 557 і далї, манч, передр. В його сам Леди Афандлига 2, Рафн антайкювиц Ди Е. Лурайант, 1856, Срезнєвський, Ізевстія 2 ОТД. Ак. Аш Т. 8 1860, Дюварнуа ОПРО, І, схождені варягруси, чтение Московський 1862, Юргевич Омнимхнормандских іменах Верус. Іст. В записках одеського Істор. ТОВ. 6. Гедеонов варяги і Русь Рост. 20. Іловайський двох С-126 і 346. Вемілір названня денперовських порогов у кабагряну родного в трудах мозг. Археолтов 5. Томсон, віч. 2. Базает кайзер Константин знаєм де едине Пафел. 1879 і потім в Юнта Сачаган, рост. Три найновіше пипендискандинависидинджепаємнан, одна тисяч 1910, стадер аїнордискфилаладжи, гельсінгфорс. В нашій ел-літературі партацькі скандинавщина в давній руси, львів, 1887 і інші статі його ж. Слов'янство слов'янських імен у Константина не будило ніяких сумнівів. Хоч деякі з цих імен мусять бути попсовані, а толковання, дане йому Константина, може не за В.С. їди бути добрим, все ж таки сло 620 вянство майже В.С. їх дає себе знати, і деякі передані навіть дуже добре, як островний прах, Несить, пеликан, може й не насить. Теперішній не інші імена толкують так, Вняний прах, волна хвиля, теперішній волни або вовниський, вращує, толкують на поріже, Н. СП-1, Уважають руським іменем, що через помилку або через упущені в текст її вийшло слов'янським. Один, де існо могло легко пропасти, бо попереднє слово кінчиться на грецьке. Трудніша справа з руськими іменами, почавши від Байера норман їсти, об'ясняли їх з північноенімецьких пен'їв. Деякі імена досить добре об'ясняються з них, як з бару, хвилї, Дженет. Ферз, водоспад. Це відповідало би і слов'янській назві, деякі як отако, але знов декотрі рішучо не даються. В потіху норман їстам треба признати, що проби вивез її імена з інших мов, а виводили їх із слов'янської мови, і з усяких можливих аж до угорської, включно, як Юргевич, теж не даються. Я наведу тут найбільш популярні Еніс Енісфеї, Лєрберг, Еніс Оуфі, Томсен, Неспи. Холм. Острів ферс, поріг, паралель до слов'янського, звичайне толковання. Джалаанди або джиджаланди, патисі, дзвінкий. Давне ше толковання з Голланд. Єва Чіт. Уєфар бузько, Багато дебатувалось і відкидалось герман-їстами, Томсен толкує, яй, все, фора, бурхливий. Глуанди, патисі. Блискучий, розярений, кунік. У ледженди, Патисі. Відсміятись, Томсен. Сього імени норман їсти не вміють об'яснити, Томсон вказує на швед. Страк, малий водоспад. Правдоподібніше, що це слов'янська назва. З того, що деякі руські назви добре толкуються з північногерманських слів, норман їсти виводили, що Русь була нормандським народом. З таким виводом не треба спішитися. Ім'я руси не було принесено норманами, вони саме, приходячи на Русь на службу руських князів, приймали його. Коли зважимо, як їх багато було в на руси, і яку важну роль вони відогравали в воєнних походах, а певно, і в торговельних подорожах до Греції, не буде дивним, що вони мали свої назви для деяких визначеніших місць на пути з варяг з греки і що Константину поруч тих імен, якими називали пороги слов'яне, може, сусіднії уличі. Прийшли до рук імена руських гречників Київ 621 Київ-621-ської руської дружини. Чи їх імена були перекладом місцевих слов'янських, як то виходило без Константина, ВСІ Чи почасти, чи ВСІ були варіські, не можемо напевно сказати скорше, що Енні були між ними і перекладені і оригінальні варіські і СДов'янські дубляти на ПР Київські. А що Константин скрізь відріжняє київську дружину, русь від під власних слован. То й не диво, що він поставив поруч себе імена руські, дружинні і слов'янські, правдоподібно місцеві, які мала для них слов'янська людність занадпорогів. Другу серію філіологічних доказів становлять особисті імена XV головна пайка їх, в умовах з греками Олега і особливо Ігоря. В сумі маємо тут звиш 70 імен князів, бояр, купців, дружинників. Переданих більш або менша одностайно в кодексах Елітописи до того ще прилучаються кількадесять імен XV, переказаних повістю або, зрідка, постороняємо джерелами. Більш завзяті норман їсти об'ясняли їх ВСІ за порядком із скандинавських пенгів, так що блуд був не чим як скант БЛТР. Людскант, лита, КУНІК-2 С 162, а навіть Володимир виводився сканд Валдемар. Безперечно. В результаті їй знайдеться богата зовеесі їм певно скандинавських: як Якун, Гакон, Бруни, Баї, Ігельт, Ігджалда, Руар, Ура, Турт, Ф. Фруди, Фади і Теї, вище С 424. Це річ зовеес їм зрозуміла. Бо й без того знаємо, що варяги на руси грали визначну роль в ікс ве імена в договорах доводять, що особливо в першій половині ікс столиття в старшій княжі дружини варягів було дуже велике число. Не так ясна справа з іменами київських князів. Норманїсти виводять їх з скандинавських пен'їв, але цей скандинавізм не Зовес їм певний. Третя серія філіологічних доказів се енїби нормандські слова в українській і російській мові, особливо технічні терміни. У давніших норман їстів сих слів значилася спора купа. Такі на ПР слова, як боярин, паломник, огнищанин, «люд», гости, ряд, шлях, плодя уважались нормандськими. Великі спустошення зробив сім каталогу ще в своїх емслях об історії русського язка, «1849», передр. 1887, до і Після того цей аргумент зійшов на далекий плян серед інших доводів норманістів, Томсон, спеціаліст у філіології, признав, що заходять великі трудності при означенню того, що треба вважати норманізмом, а що спільним слов'янсько-германським словом або словом перейнятим в інших слов'янсько-германських стичностях. З більшою або меншою правдоподібністю він уважав скандинавізмами 17 слів, ящик, «грить», керб, кнут, лава, ларь, луда, рюжа, скиба, скот, стул, стяг, суд, тивун. Шнека, я бетник, 622 якорь. Але й це невелике число прийшлося зменшити, виріжняючи тільки те, що не могло з'явитись інакше, як через варігів, коли викинути північні провінціалізми, що могли в сусідстві шведів перейти незалежно від варігів, рюша, верша, шнека, човен і те, слова спільні або такі, що могли бути перейняті від інших германців, не конче від варігів, про все пізніші праці. Тем, Славискальнод ФРН диска Спрк. 1882, бакотсванский Навн Айрасланд, акефор нордиск Филалач, 2 йн. Зістається кілька справді цеїкавих паралелей: грить, господа, суд, боспортракійський і золотий ріг, протока, тивун, тіун, слуга, невільник. Але, пригадавши численні ватаги варігів на руси, можемо хиба подивуватись, що так мало вони по собі лишили сел'їду в мові. Осібну серію доказів колись становили правні звичаї, рел'їгія, побут схін їх слов'ян, що виводилися з скандинавських. Шлецер, круг Погодін бачили скандинавське скрізь вправі рел'їгії, культурі, побуті. Погодінна ПР бачив нормандські прикмети в руськім звичаю сватати деївчину у її батька, в полігамії старшини, вихованню князівських дітей кормильцями, втім, що Русь любила жіночу красу, що вона волочила човни по землі, і переходячи з ріки в ріку, спинялася на островах, не кажучи вже про релігійні погляди, крівову пімсту, систему грошових кар, композицій, інститут «12 присяжників, постанов Р. Правди про холопів, коней і теї» і засудовані атри. Е С 237, 379 418. Оглядаючи сі закони, звичаї, уряди і їх назви, бачимо ясно, що ВС СІ належали до народа прихожого, нормандського, н'ємецького, каже він. Згодом, коли ВС і ті подібності стали пояснитися аналогіями, що стрічаються у найріжніших народів на однакових степенях розвою, коли напер для постанови «Ер Правди про с їдання на чужого коня, це найвизначеніша подібність з скандинавським, знайшлися параліли її з одного боку в праві франків, а з другого, в законодавстві Візантії, векльоз і Єльва і Константина, 8 В. С її виводи з скандинавського побуту, права і те стратили всяке значення. Томсон, віч три, твердячи запевне, що в звичаях, а, суспільнім життю і державних інституціях руси довго зіставались познаки скандинавського впливу, вирікся вишукування селідів всього впливу, признавши це за питання в високій мірі трудне. Кунік в своєму ОТК РТМ письмі уже висловив погляд, що ті селїди норманства в руськім державнім праві і життю треба виводити від готів і сею дорогою, як я згадував, хочуть іти деякі новіші доселїдники. Пережитком колишнього лишилися кунікові етнологічні доводи, що слов'яне був на сухопутний, а варяги, мореходний, отже, ВС і морські походи 623 належать до варягів. Це цікаво, одначе, що корабельні терміни на руси не скандинавські, а грецькі. Одначе можливо, що в цій сфері ми ще побачимо поворот до паралельного студіювання руських і скандинавських стареностей, більш обережне і методичне, не їж ті старі проби. Так знову підіймається питання про аналогії і запозичення в РУС. Правді з знагоди згода ної праці, гецедас Райшрект. На закінченню цього екскурсу про нормандську теорію треба ще сказати про її ахілєву п'яту вивід руського імени. Автор повісти не міг його вивести, і для того вислав цей луваріську русь до Новгорода, без останку. Норман їсти не задовольнились цим і почали шукати останків скандинавської руси. Ще в вісімнадцяте віці Туенеман, Ди Д. Ди СТЛ. П'яте С. 369. Вказав на те, що фінські племена звуть Швецію Руацаї, Рацаї, Руацаї, Руати Айфіни фіни властиві, ацаї, воть РТС. Сти він виставив здогад, що під цим перейнятим від фінів іменем стали звісні шведи у східних словян, і звідти з'явилось збірне ім'я Русь. Сю гадку прийняв потім шліцар. Боронив Кунік і Томсон, і її тримаються новіші норман'їсти. Проти в Туенеманівськошлі теорії аргументував уже еверс, доводячи, що ім'я руси існувало вже перед варягами в полудневоруських краях. Не без впливу його аргументів деякі норман'їсти, як Погодєн, Соловйов, залишили проби вивести ім'я руси з Швеції, але інші стовпи норманізму трималися і тримаються руацаї і досі. Щодо значення і початку з її назви нема, одначе, повної згоди. Шлецер виводив всю назву від шведської країни Росладжан – Рослак, побережжя уплянда, властиво, громади граців-веслярів, але це обяснення було захитане, і, хоч Томсен П. О. бував, досить здержливо його боронити віч. 3. Невдоволений давнішими об'ясненнями Кунік в Каспію. Пустився вже шукати інших об'яснень, і в кінці спинився на звіснім нам гоцьким HRDAш. Браун, розбивши вивід руси від HRDAш, як ми бачили, уважає можливим за ШРДАш виводити руацай, хоч саме уживання такої народньої назви, зложеної з пеня HRDH, вважає сумнівним один. Один виводи руацай з фінської мови досі не вдавалися. Вивід за ШРД аж ще збільшує компеелікацію сього виводу. Треба припускати, що боти так себе звали, а сього не знаємо, що сейм'я було прийнято фінами, що сі останні остани перенеслись у назву на ботів Готлянда і полудневої Швеції, а що як тодішні фіни не приймали теорії етнографічної одности шведських гаутів з готами вислянськими. Що в кінці воно стало означати людність Швеції в і що ся людність. Прийшовши в слов'янсько-фінські землі, сама прийняла це ім'я їй самій незвістне. Так чи інакше з цих теорій виходить, що шведи самі себе на 624 звали Русю, а звали так їх в східній Європі фіни і слов'яни. Одначе, прийшовши на Русь, шведи залишають своє питоменє ім'я і вже в першій половині IX ви приймаються чуже фінське ім'я, звуть себе Русю в посольстві 839 Р, як потім в умові з греками ми отрода руського, 911. Це вже одно не дуже правдоподібне. Ще дивніше, що слов'яни прийняли для шведів ім'я руси, коли було для них власне ім'я Свеї, а для тих прихожих Енїби шведів. Властиво, взагалі і скандинавів ще й інше ім'я варяги, що уживалося в етнографічнім значенню, і, одначе прийнялося для тих приходнів чужий слов'янам і тим приходням фінське ім'я Руси. Притім викс виксве не тільки в Києві, а очевидно, і в Новгород'ї, бо сама елітопись свідчить про те існі культурні взаємини між цими двома стаціями на пути з варяг в греки, не підозрювали, що Русь. То шведи, і прийнявши два столиття перед тим від Фіні все ім'я, яке фіни і досі уживають для шведів, е нічого не знали про шведську русь на противнім боці Варіського моря, звідки ще й тоді лазили по руси варяги, через те автор повісти і вивів усю Русь в Скандинавії без останку, аби там її не шукати. Новгородцеї, що передусім з-поміж словенських племен мусіли перейняти від фінів руську назву скандинавів, теж уживали її тільки в приложенню до варіських дружинників і династів, осілих на Україні, а в своїх традиціях знали тільки варіїв один. Такі незвичайні трудности виплавують з цієї теорії. А й головне, що розбиває її з овесієм. Це люкалізація руського імени на київській околицеї і існування руси в полудневих краях тоді ще, коли першого скандинавсько-руського князя і горевого батька з його братами не могло бути й на світі. Один. Такі здогади ставить АК. Шахматов в названій Вище праці. Сказ. Опризв. Варягов. Пробуючи погодити елітописні теорії з історичними фактами, в 9 -е або ще і в вісім Скандинави набігали для здобичі і мандрували для торгової в східноєвропейські землі, на півночі їх знали як данщиків і грабителів на Україні з її вищою культурою і суспільним устроєм вони виступають в роли дружинників і куців, що забирають власть в свої руки. Через те тут руське ім'я перейшло на підвласні їм землі, тим часом як в північних воно зіставалося етнографічним іменем для варязьких. Напасників. Але дивним дивом не локалізувалося воно на півночі довго і потім, коли проти вполудневих руських князів новгородці спровадили собі варіських конунгів, і роль варігів на півночі стала аналогічною з ролею варягорусів на полуні С 63 Ті трудности, з якими прийшлося стрінутися такому глибокому знавцеві елітописної традиції, мирячи її з історичними даними, найкраще показують малу історичну стійність елітописної теорії. Пояснення скорочених цитат. Іпат. Іпатська ел вид 1871 Р. Лавер. Р. Лаврентиївська ел вид 1872 Р. Нох. Або один ног. Новгородська елтопись по синодальному хоратейному списку 1888. Софійська, воскресенська, неконівська. Тверська елєтопись полне собрання рус. Утописей. Параграфи умов руси з греками по поділу хрестоматії владимирського Буданова. Р. Правда Кар. Як? Руська правда, Кодекси Карамзінський і академічний, подъел на параграфи Калачова. Правило М. Іоанна, Русская іст. Бібліотека Т. шостий прийнятий там поділ на параграфи. Житие Еодосія, вид бодянського, числа значать листи сього видання. Наука мономаха, текст і сторони Лаврентиївської елітописії 1872 Р. Слово о полку ігоре Вім, римські цифри означають поділ на глави, прийнятий видогоновського, Львів, 1876. Патерик, увид'яковлева, пам'ятники рус. Литератур 12 і 13 В. Інка. Инскрипшн з ореи септантреналис панти и ектне. Плен. Ерлин начаруалис руалис іди. Детлевсен. Детлефсан. Птолємей, под юна параграфи нобе. Айод Айоданес джетака, видмомзана, М. джерм. Хист Корпус скрипторам хист. Биз. Бонське вид з нього цитуються тексти візантийських письменників, які не мають новіших видань, як хириса і красаїми норис іди. Диндоут, ексерпте Хісторика хисторика айасюімп. Константини пофераджанети конфіка іди. Буасевен, Дібур, Ди бур. Птинавст. Прокопії вит хори, теофан аїнекифор вид дибур. Ман. Джерм. Аш. Мануманта джеманеї Хісторика. Сирия Скрипторис. Ман. Пол А. Маомантаполоне их историка, Львів 1864 Айде. Гаркави. Сказания мусульманских писателей о славянах и русских. Ибнросте, або ибрусте, давній шеванный ибндастом, и зевстия индаста, витхвольсон, 1869. Рюйсброк, пабракас. Реквилдеводжас пабле піїар ласасиддигографаї, 4, 1839. Карамзін, історія російська, вид ейнелинка, 1842. Соловйов, історія Росії, стереотипове вид ТОВ Общественная польза. Крик 2, д. Крик, Інлитах індай Славиш тратеджичт, вид 2. Записки, записки наукового товариства ім Шевченка у Львові. Записки Київ. Записки українського наукового товариства в Києві. Записки одеські. Записки Одеського общества історії і древностей. Матеріали етнол. Матеріали до українсько-руської етнології, вид наук ТОВ ім Шевченка у Львові. КСТ. Київська естарена. Чтення Київ. Чтення історичеського общества Несторалтоп. В Києві. Чтеніємозк. Чтенієве Чтение в історії і древностей при московськомуніверситет. ШлемН. П. Журнал Министерства народного просвещения. Живесте. Живая старина, вид русского географ. Общества. Ізв. ОТД. Рус. Яс. Ізевсті Одленія Русская Академии наук, нова серія. З 1896 Р. Трудо Т.Д. С. Ірус Арх, Записки Імпер. Археолог. Общ, нова серія, трудо Славян Ірус СК. Археол Ачив, ачивфр славиш файдлаладжи. Аеф. Фошаган Кват Хист. Кваталник Хисторикни вих. У Львові.